Позбавлення голосу нардепка Ірини Геращенко набирає все більше обертів. Не залишився осторонь п'ятий президент Петро Порошенко. Глава фракції «Європейська солідарність» напередодні провів зустріч із президентом Світового конгресу українців Павлом Гродом та делегацією Світового конгресу українців. Вони сьогодні спробували провести рішення про позбавлення її слова і право відвідувати засідання парламенту, Українській Верховній Раді, голови фракції. Окрім питання Геращенко, Петро Порошенко подякував делегації Світового конгресу українців за підтримку України, питання відсічі російської агресії та успішного реформування країни. Він наголосив, що мета європейської солідарності – захистити демократичні досягнення країни за 5 років та не допустити капітуляції перед Росією. А президент Світового конгресу українців наголосив на важливій ролі опозиції для розвитку та продовження реформ у державі. Також додав, що буде відстоювати прагнення України до НАТО і ЄС, як в Конституції написано. Відстоювати прагнення, як в Конституції написано, України до НАТО і до ЄС. Ми будемо відстоювати питання єдиної української державної мови українською. І щоб далі розбудовувати українську державу.